Благоустрій Кам'янського перевірили під час чергового об'їзду на чолі з міським головою. Результати роботи комунальних служб оглянули на центральних вулицях та у спальних районах, а також в парках та скверах. За потреби замінюють LED-ліхтарі та водосточні труби в багатоповерхівках. Аварійні служби повністю замінюють системи водопостачання в одному з житлових будинків по вулиці Магнітогорській. І наша країна переживає тяжкі часи. Повномасштабна війна з Російською Федерацією. Є певні проблеми по наповненню міського бюджету, але ми все робимо для того, щоб забезпечити порядок в нашому місті, для мешканців нашого міста, для 25 тисяч вимушених переселенців, для яких Кам'янське зараз стало другим домом.